На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Одного українського військовика поранено на сході минулої доби. Кількість ворожих обстрілів збільшилась вдвічі – 17 вогневих атак за добу. Російські найманці здебільшого били з гранатометів та стрілецької зброї. Вздовж всієї лінії розмежування один обстріл зафіксовано вже сьогодні. Пасажирський літак розбився сьогодні зранку в Казахстані. На його борту була майже сотня людей. За інформацією Reuters, нині підтверджено 9 смертей. Доля решти пасажирів поки що невідома. Повітряне судно авіакомпанії Back Air прямувало за маршрутом Алматин-Нур-Султан. За попередньою інформацією, літак зазнав аварії невдовзі після злету. Наразі на місці авіатрощі працюють рятувальники. Наркоторговця затримали київські правоохоронці. 20-річний хлопець продавав наркотики через інтернет за допомогою популярного месенджера. Торгував і в розважальному закладі, де працював. Під час трусу у нього вилучили розфасовані для продажу пакетики з канабізом. Товар виявили і за місцем його роботи. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання чи збут наркотиків». Був затриманий хлопець, який займався розповсюдженням наркотиків через мережу інтернет та у розважальному закладі, де саме працював кальянчиком. Фігуранта затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру та останньому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Скандал на Одещині. Там побили жінку-військовослужбовця. Нібито за те, що вона відверто почала говорити про корупцію в частині. Справу взяв під особистий контроль міністр оборони. Думки обох сторін конфлікту вислухав Андрій Анастасов. Зараз Наталія Куліш у госпіталі, в неї вибиті зуби. Каже, зробила це інша жінка, яка разом із нею проходить службу у військовій частині під Одесою. Конфлікт нібито стався на подвір'ї частини. Наталія розповідає, спочатку виникла суперечка з опоненткою, а потім отримала міцний удар в обличчя. При цьому був присутній командир роти. Вона мене ударила цією долонею. І внаслідок цього зуби опинилися у мене в роті. Наталія – солдат, у частині працює кухарем. Напад пов'язує з тим, що почала відверто висловлюватися проти корупції в підрозділі. Стверджує, командування розкрадає продовольство та незаконно залучає військових до ремонтних робіт. Каже, їй почали погрожувати, мовляв, звільнять, якщо не мовчатиме. Люди стоять на одних должностях, виконують зовсім другі обов'язки. Це шпаклюють, штукатурять. Стосовно сухпайків, вони видаються моментами без документів, невідомо куди. Гражданські повара, коли їдуть додому, виносять сумки з продуктами. Керівництво про це все, судячи по всьому, знає. Військова частина підпорядкована оперативному командуванню «Південь». Із журналістами вийшов спілкуватися його представник. Ім'я не називає, тому що розвідник. Усі звинувачення заперечує. Каже, навіть ніякої бійки не було. Між жінками відбулась лише словесна суперечка. Особиста образа. Я не можу вам сказати. Може бути що завгодно. Дана людина дуже багато лікується, Кушнір, дуже багато лежить в госпіталі. Зараз справою займається Державне бюро розслідувань. До Одеси прибув заступник міністра оборони. Будуть з'ясовані і визначені все-таки причини, чи вони пов'язані з корупційними діями, чи вони пов'язані з взаємовідносинами між військовими. Тому зараз коментувати, не маючи як такої фактури, я не можу. А згодом скандал прокоментував і сам очільник оборонного відомства. Винні покарані будуть обов'язково. Ми, звичайно, категорично не приймаємо таке поводження з військовослужбовцями взагалі. Сама Наталія тим часом збирається довести справу до кінця. Мовляв, у частині нарешті мають навести порядок. У госпіталі ж кажуть, стан здоров'я жінки не тяжкий і обіцяють відновити її зуби. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. У Австрії тимчасово закрили гірськолижний комплекс «Анкогель». Напередодні на популярний курорт зійшли відразу три лавини. Снігом засипало готелі та ресторани поблизу гори. Також одна із лавин накрила чотирьох спортсменів. Втім, вони змогли вибратися самотужки зі снігу. На місці суву триває пошукова операція. Десятки рятувальників розгрібають снігові завали. Також працює спецтехніка та два гелікоптери.
Мехіко потерпає від смогу після різдвяних фейерверків та масштабної пожежі. Влада попереджає, нинішній рівень забруднення може заподіяти шкоду здоров'ю і радить обмежити перебування на дворі. Нагадаю, на свята в історичному центрі Мехіко зайнявся один із найвідоміших продуктових ринків. Пожежа забрала життя двох людей, ще вісім постраждали. Нові дані в лікуванні депресії оприлюднили британські науковці. Вони кажуть, завдяки галюциногенним грибам можна позбутися глибоких психологічних травм. Вчені вже назвали свої дослідження проривом у медицині. Подробиці далі. Галюциногенні хімікати з так званих чарівних грибів можуть дати надію людям з невиліковною депресією. Такі дані – дослідження британських науковців, в якому взяли участь майже сотня людей від 25 до 45 років. Добровольцям призначили пігулки з різними дозами псилобіцину. Це діюча речовина психоделічних грибів. При цьому кожен отримав різну концентрацію речовини – 10 міліграмів, 25, а комусь дісталися порожні пігулки, тобто плацебо. Самі пацієнти, звичайно, не знали, пігулки якої концентрації вживають. У момент вживання за добровольцями спостерігав медперсонал. Ще 12 тижнів після цього лікарі фіксували кожну зміну у поведінці людей. Це нова антидепресивна терапія. Ми не знаємо, чи подіє вона. Однак псилоцибін та галюциногенні гриби люди використовували протягом тривалого часу, аж до 1970 року, допоки закони, які регулюють використання наркотичних речовин у психіатрії, не змінилися. За словами доктора Рокера, перший етап дослідження виявився успішним та підтвердив його гіпотезу про те, що психоделік можна використовувати для лікування глибокої депресії. Отже, після цього дослідження ми можемо сказати, що препарат є безпечним і що його добре переносять здорові добровольці, коли ми даємо препарат у медично контрольованому та психологічно комфортному середовищі. Псилобіцин – це каталізатор, каже лікар. Каталізатор глибоко прихованих душевних травм та болісних спогадів, які можуть бути причиною депресії в пацієнтів. Якщо традиційні антидепресанти лікують симптоматику, псилобіцин допомагає знайти людині джерело негативних думок. Дія псилоцибіну відрізняється від впливу традиційних антидепресантів. Ця речовина виводить на поверхню тяжкий емоційний досвід, який ваша підсвідомість могла заховати, щоб зайвий раз вас не травмувати. Проте цей досвід все одно сидить усередині та провокує певні проблеми. І саме під дією псилоцибіну людина може підняти на поверхню цю травму та поглянути на неї з іншого боку. А це, в свою чергу, пришвидшує одужання. Така терапія, каже лікар, не для боягузів. Людина має бути готова до ефекту зміненої свідомості. Має бути готова зазирнути у найтемніші куточки своїх думок. Наступним етапом доктор Рокер хоче охопити більшу вибірку – 200 добровольців – і провести обширніше дослідження по усій Північній Америці та Європі. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Непроханий гість в Індійському національному парку. Там на пікнік до відпочивальників завітав слон. Велетень утік від погоничів і шкурнув на запах їжі так, що його втримати не змогли. Хотів долучитися до банкету, та люди в паніці розбіглися. Доглядальники тварини розповіли, часто дозволяють туристам годувати вухатого і фотографуватися з ним, тож слон просто не зрозумів, чому на цей пікнік його не запросили. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».